Вчора мер Львова і лідер партії «Самопоміч» Андрій Садовий заявив, що йде на президентські вибори в якості кандидата в президенти. Сьогодні він у нас в студії. Якщо ви дивитеся це прямо зараз, ви дивитеся це в прямому ефірі на Фейсбуку, а якщо ви дивитеся це на телебаченні, то ви дивитеся запис, який ми записуємо в районі 13:45. Андрій Іванович, добрий день. Дай Боже здоров'я, доброго дня. Я одразу вам поставлю запитання, яке, власне, схвилювало в першу чергу після вашої вчорашньої заяви. Те, що ви йдете в президенти, означає, що об'єднання з Гриценком кимось іншим не буде. Я так? Думаю, що буду робити все можливе, щоб в наступному парламенті була велика єдність, тому що без цього важко проводити реформи. Має бути сильний президент, мудрий президент, і має бути об'єднання в парламенті. І тут треба об'єднувати всіх, хто готовий сповідувати, власне, моральні цінності, хто готовий працювати для України. Ну, бачите, це загальні фрази, а я зараз думаю про Канівську четвірку. Так, я думаю про Канівську четвірку. Це проект до виборів 1999 року, коли Євген Марчук, Олександр Мороз і ще двоє, там Ткаченко і Олійник, казали, що вони висунуть єдиного кандидата від опозиційних сил для того, щоб перемогти Кучму. В результаті вони розсварилися всі. Висунувся Марчук, зайняв 5-те місце, Мороз зайняв 3-те місце, а в другий тур, ми пам'ятаємо, та вийшли Кучма і Симоненко. Чи немає такого варіанту зараз теж? Але ви повинні знати, що було насправді. Тому що проект Канівської четвірки був створений не Банковій. І задача була всіх об'єднати. І той, хто мав вийти в цей процес, мав бути під президентом. Тому це був сценарій. І я ніколи в житті не буду в таких сценаріях брати участь. А я вам більше скажу. Сьогодні зранку, от буквально п'ючи там ранковий чай, та я в Фейсбуку прочитав в декількох людей думку, що оскільки висування Андрія Садового на президентських виборах є зручним для Банкової, бо розтягуються голоси опозиції, що, можливо, це навіть з Банкової і інспіровано. Ви знаєте, на мене стільки бруду вилито, але я розумію, напевно, ще не все. Будуть ще лити, нехай лиють. Нам своє робить. Я намірений чітко йти і перемагати, тому що це моя країна. Я не буду збоку стояти і спостерігати. Подивіться, де ми сьогодні є по всіх рейтингах в світі. Ми пасемо сьогодні з задніх. Нам треба Україна, робити, ви маєте на увазі. Звичайно. Нам треба робити модернізацію нашої країни. Нам треба провати ці корупційні ланцюги, які сьогодні є в нашому політикумі. І саме головне, треба вернути віру українцям в країну. Нашу країну. Це зрозуміло, та як це такий нормальний вже передпрезидентський спіч. Але давайте повернемося до стосунків з Банковою. От вони у вас які? От на даний момент, коли була сміттєва криза, так звана, ну було дуже багато взаємних звинувачень. Так зараз, ну, ми не чуємо вас як гостро опозиційного до Порошенка політика. Чи почуємо? Ви знаєте, я ніколи не мав критичних зауваг до людини. Я завжди мав і маю критичні зауваги до тої чи іншої ситуації. Так, ми пережили сміттєву кризу, і тут є пряма вина Банкової, яка це все організувала, яка просто хотіла, щоб Садовий підписав угоду, і фракція «Самопомочі» перейшла в підпорядкування Банкової. Докази цього є якісь? Звичайно, що є. Ну, які там записи розмов, які свідки, які угоди, про це які говорити. Пропонували підписати. Вони є у вас? Звичайно. Ви їх покажете? Потрібний час, звичайно. Тобто, ну, ми можемо очікувати, що до президентських виборів ми ці угоди побачимо. Знаєте, я буду робити все, що буде корисно для країни, ніколи не буду робити те, що може бути шкідливо для країни. Ну, прозорість така, вона корисна для країни, ні, вона потрібна. Просто питання в тому, чому навіть зараз цього не зробити. Ви знаєте, в цьому свій час. Сміттєва блокада ще не закінчилась, щоб ви зрозуміли. Вона ще триває. Тому що кожного дня громада платить 1 мільйон гривень, щоб мати можливість вивозити відходи. Так, ми в цьому році хочемо почати будувати завод. Слава Богу, Європейський банк реконструкції та розвитку нам виділив 25 мільйонів євро плюс 10 мільйонів грант. І це буде один з перших заводів в нашій країні. Я хочу, щоб такі заводи були в усіх містах нашої країни. Питання в тому, чому цього не зробили досі, до сміттєвої кризи. Чому в Україні немає ні одного заводу? Ні, чому у Львові не зробили цього заводу? Тому що, наприклад, коли «Самопоміч» ще була в коаліції, так чому цього не зробили раніше? А тому що не було економічних підстав для цього.
Тому що вартість утилізації одної тонни відходів донедавна вартувала 2,5 євро. А вартість утилізації в країнах Європейського Союзу від 40 до 180 євро. А хто буде будувати завод, якщо він не буде рентабельний, і це буде суцільний збиток? Якщо нам Європейський банк дав 25 мільйонів, і ще плюс європейські фонди дали 10 мільйонів гранту, то ми можемо це будувати? А як можна будувати заводи без грошей? Говорили про якихось інвесторів? А в якому місті в Україні ці інвестори збудували? Ми в державі не маємо ні одного заводу, тому що відсутня державна політика. Поляки – 180 заводів, всі працюють, все наше нормально. Ну, розумієте, ви ж обіцяли сміттєвий завод ще коли, от, перш ніж стали мером Львова, під час першої кампанії, ви про це говорили. Я обіцяв, що в місті буде чисто, і ми будемо робити рекультивацію полігону. Ми дійсно зробили проект, ми просунулись дуже багато. І якщо б не цей підпал, і не все то, що потім ми побачили, ми, звичайно, би набагато більше зробили до сьогоднішнього дня. Для того, щоб завершити з вашими стосунками з Банковою, був епізод декілька років тому, коли президент заявив, що пропонував вам посаду прем'єра. З вашого боку, ви якось так оптично це прокоментували. От скажіть, от, ну, прямо була така розмова? Пропонував Петро Олексійович посаду прем'єра? Як ця розмова відбувалася? Так, була розмова в кабінеті. Я був, до речі, спільно з Олегом Березюком, він був своїми працівниками адміністрації. Була пряма пропозиція очолити уряд, але згідно Конституції уряд очолює прем'єр, якого обирає коаліція. Якщо Самопоміч має в парламенті 26 голосів, а для того, щоб ухвалювати закони, треба 226, то як ти будеш прем'єром, який буде кожного дня бігати і просити голоси, і ти будеш залежний від всіх. То ви оце сказали тоді, чи я? Я це прямо сказав тоді і сказав всім, хто хотів мою думку. Приходимо, виграємо вибори, наступні парламентські вибори, більшість в парламенті, нормально можна займатися реформами в країні, спалювати рейтинг, щоб дійсно люди бачили зміни, а не імітацію змін. Багато хто тоді сказав, і зрештою, власне, президент Порошенко сказав, що ось Садовий не захотів брати на себе відповідальність. І от коли я анонсував цей ефір у Фейсбуці, один з користувачів написав, поставте, будь ласка, запитання, а чому Садовий не порадився з громадськістю, перш ніж відхилити таку пропозицію? Я є тверезомисляча людина. По українській конституції ми є парламентсько-президентська країна. І уряд формує парламент, а не президент. То, що сьогодні президент є і керівником держави, і має вплив на фракцію в парламенті, це є неправильно. Це порушення здорового глузду. Нас ніде, перепрошую, в світі немає, в нашої є партія Трампа, партія Макрона, інші речі. Я це критикував і це буду критикувати. Президент має займатися державою, а не своєю партією має займатися. Розумієте? Зрозумів. Тому ця пропозиція, це, ну, була, вашу позицію, це була в певній мірі фікція. Тому що навіть отримавши би цей мандат, я би не мав можливості зреалізувати його. Тому що такі були обставини в цей час. Щодо питання відповідальності, ну, треба сказати глядачам, що ми з вами знайомі давно, та, тобто коментарі з вами я записував давно. Я пам'ятаю, як перед попередніми президентськими виборами, зокрема, коли я ставив вам запитання, чи збираєтеся ви йти в президенти, ви тоді сказали, я президент Львова, люди довірили мені цю посаду, і тому я звідси нікуди йти не збираюся. Що змінилося? Не можна, по-перше, бути вічно мером Львова. Це неможливо, тому що треба, щоб інші підходили. У мене була чітка мета – збудувати місто, в якому хочеться жити. Я сьогодні прекрасно розумію, що це можна зреалізувати в повному об'ємі, якщо збудувати країну, в якій хочеться жити. Я йду будувати цю країну. Тобто ви йдете зі Львова? Я це не можу бути… Це ваша остання каденція мера Львова, я оце маю. Однозначно. Ви не будете балотуватися на мера Львова на наступних виборах? Таких намірів сьогодні немає. Гаразд. А від вашої партії ви все-таки маєте якесь уявлення, хто міг би, так? Будуть кращі з кращих. Гаразд. А уявімо собі, такий варіант, він, ну, він достатньо ймовірний, ви мусите визнавати це самі, що ви не виграєте президентські вибори. Що далі? Ви будете йти в парламент? Я маю на увазі вас особисто, не як партію. По-перше, я маю намір
вигравати президентські вибори. Але уявімо, я маю намір робити все можливе, щоб наступні вибори до парламенту відбувалися за відкритими списками, пропорційною системою. Це є та обіцянка, яка була дана на Майдані 4 роки назад і не була зреалізована. Щоб ми мали зовсім іншої якості парламент, і цей парламент сформував уряд, який буде робити зміни і буде вести країну в наступне майбутнє успішне, тому що ми сьогодні відстали від світових лідерів на десятки років. Це вже є питання нашої безпеки і оборони, нашого виживання. Як ми будемо вигравати в війні, якщо в нас ВВП нижче, ніж в того ж самого агресора, який на нас напав? Ми повинні мати зовсім іншу економіку в країні. Ну так, тобто, ну, ви знову ж таки, але ви декларуєте свою політику, та? А я вам кажу про реальність, яка може статися. На сьогодні жоден з кандидатів в президенти не може бути на 100% впевненим, що він виграє. Ну, жоден. Та навіть нинішні лідери рейтингу. Уявімо собі, що ну станеться так, що ні. У вас є ну потім якісь парламентські амбіції, просто теоретично. Знаєте, я не люблю говорити про якісь такі плани. Я люблю брати і робити, і йти вперед. Що я і роблю? Гаразд. Тобто ви це просто не хочете коментувати? А навіщо? Окей. Я намірений вигравати ці вибори. Гаразд. Ну, тоді давайте про стартові позиції. От вивели зараз на екран рейтинги. Ну, ви, зрештою, без мене знаєте, що рейтинги там коливаються зараз по соцопитуваннях в районі там 4%. Так? От, ну, десь так. Це було, правда, до того, як ви заявили, що йдете в президенти. Але ну, це небагато, відверто. А ви оглядаєте рейтинги довіри? Так, я дивився рейтинги довіри, і от я собі навіть занотував. Недовіра 68%, довіра 16,5%. Треба визнати, що в головних так званих політичних гравців там набагато все гірше. Та? Тобто, от ваш рейтинг недовіри, якщо говорити з кінця, та, то він... Нижчий він тільки в Вакарчука, в Зеленського і в Гриценка. Але це все одно дуже погано. Я знаю. Але є довіра. І наша задача, щоб люди, які довіряють, прийшли і проголосували. Тоді буде перемога. Яким чином ви будете це робити? Ну, у вас не так багато часу на це, насправді. Спілкування з людьми, соціальні мережі, ефіри. Дякую, що запросили, тому що на інші канали не запрошують дуже багато. Це те, що завжди я робив, робити те, що я можу робити. Знаєте, я ж не прийшов там десь звідкись. Я 12 років керую містом, великим містом, мільйонним. Можна подивитися, що є зроблено. Сьогодні політична партія «Самопоміч» в парламенті – це те, що найкраще має сьогодні парламентаризм в нашій державі. Це є продукт тої праці, який ми творимо разом. Хто цю країну буде будувати? Хтось приїде десь звідкись? Чи люди, які в цій політиці останні 20 років, ви думаєте, що вони збудують успішну країну, отак от, вони цього не зроблять. Я вважаю, що цей принцип, який ми обрали в 2014 році, брати тих, хто не був міністрами, не був депутатами, він є правильний. Треба брати нових людей, навчати їх. І сьогодні «Самопоміч» в парламенті має прекрасних наступних міністрів, які готові робити якісні зміни, якісні реформи в нашій країні. Ми сьогодні втрачаємо надзвичайно великі можливості. Ми не реформована країна. Ми сьогодні не впроваджуємо цифрову економіку, яка сьогодні може давати нам десятки мільярдів гривень до бюджету. Ми сьогодні не можемо навести лад на митниці, всі говорять про корупцію. А сьогодні що, Генеральна прокуратура чи поліція, вони захищають людину? Що сьогодні робиться? Вони взагалі чимось дивним займаються, ну про Генеральну прокуратуру і про поліцію я був би готовий говорити багато. Це президент ставить Генерального прокурора, так. Керівника СБУ, керівника розвідки. А ви бачите, от я навіть не прошу вас зараз називати, але ви бачите людей на ці посади у вашому оточенні, чи там навіть не обов'язково вашому знаєте, оточенні? Я ніколи не беру людей з оточення. Я беру людей, які на той час найкраще відповідають своєму рівню, щоб обіймати ці посади. Колись я пропонував, коли було питання Генерального прокурора, і під це міняли спеціально законодавство, тому що Лисенко не мав права обіймати цю посаду, я пропонував, будь ласка, беріть Оксану Сироїд. Вона фахова, мудра, талановита, вона правник. Я думаю, що вона би набагато якісніше працювала. І не було би цього стиду, який ми сьогодні маємо. Я чому просто питаю про посади, тому що от ми вже згадували сьогодні вашого, очевидно, на сьогодні конкурента Анатолія Гриценка. І при всій риториці про чесність, раптово ми чуємо про співпрацю з Балогою. Та? І, ну,
ну, це одіозна особистість. Так? От цікаво, чи ви можете принаймні обіцяти, що таких особистостей у вас не буде? Я думаю, що десь в середині місяця ми оприлюднимо нашу команду, людей, які разом з нами, по кожному напрямку. І я буду дуже втішений, якщо ви будете критикувати, задавати запитання. А то, що відбувається у моїх колег, я не коментую. Це некоректно з моєї сторони. А я не прошу вас коментувати, Гриценка. Я вам кажу, що ну, раптово, коли з'явився Балога, це якось трішки здивувало. Чому? Тому що коли люди готові до співпраці ще перед виборами з одіозними людьми, то виникає запитання, що ж буде після виборів. Тому, розумієте, я щасливий, що ми сьогодні маємо Данченка, який займається цифровою економікою, що ми маємо Войціцьку, яка має з Підлісецьким, які мають розуміння в енергетиці, в питаннях економіки, що ми маємо 26 депутатів в Верховній Раді, кожен з яких готовий завтра бути міністром, керівником цілого напрямку, які мають великі експертні кола навколо себе. Раніше їх не було. А що мають мої інші колеги в інших партіях? Все те саме, що було останні 20 років. Нічого нового немає. Як будувати цю країну? Країну 21-го століття повинні будувати люди 21-го століття. До речі, не було ось ідеї та висувати від Самопомочі не вас, а когось іншого на президентських виборах? Ну, наприклад, ту саму Оксану Сироїд. Тобто, чи це обговорювалося принаймні? Звичайно. Взагалі, кожна партія має мати кадровий резерв. Ні, ну, у нас партії посаду... лідерського типу всі, так? Стоп. Кожна партія має мати кандидатів на президента, на прем'єра, на міністрів. І це добре, що Самопоміч має таких людей. Тому що я думаю, що великі перспективи обіймати такі великі посади має Оксана Сироїд, Ігор Соболєв, Олег Березюк. Справді, всі наші колеги, які проходять вишкіл сьогодні роботою в парламенті. І це правильно, я буду для цього робити все можливе і неможливе. Моя задача – йти вперед, знаєте, пробивати ту стіну, розкривати ці можливості і давати їм можливість заходити і працювати. Мені вже 50 років. Ну, це не так багато, насправді. Знаєте, якщо... не так багато, але я багато що в своєму житті бачив і знаю. І я ніколи не буду стояти осторонь. Я йду вперед, я налаштований перемагати і гордитися своєю країною. І вернути віру українцям в нашу державу. Це те, що сьогодні нам конче необхідно. Ще одне запитання, яке мене просили поставити, власне, користувачі Фейсбуку, це... Звідки буде фінансуватися ваша передвиборча кампанія? Тому я що думаю, це десятки мільйонів гривень. Ну, це потрібно. Це найслабше місце, тому що в нас немає якихось зайвих коштів. Ми, звичайно, будемо проводити збір коштів публічно, малий, середній бізнес, всі бажаючі. Але вже сьогодні повинні робити там за 10 гривень то, що інші, наприклад, роблять там за 10 тисяч гривень, умовно, так? Повинен бути максимальний креатив і максимальна можливість використовувати соціальні мережі, за які, слава Богу, сьогодні не треба такі кошти платити, як, наприклад, присутність на якихось ефірах. Ну, просто ми говоримо, коли говоримо про гроші, так, от за звітами НАЗК, знову ж таки, фінансування, от, власне, внесків та в Самопомочі з 2016 року, там всього 5 мільйонів гривень. Так, небагато. Тобто це дуже небагато. Так само, як наша виборча кампанія в 2014-2015 році. Це не були великі кошти, це було в рази менше, чим потратили інші партії, але ми все рівно отримали хороший результат, тому що ми маємо саме головне, ми маємо довіру людей. Люди нам довіряють. Так, критикують, так, мають нарікання, але є довіра. Тому що ми чесно робимо те, що ми можемо робити в сьогоднішніх реаліях. Будемо мати більше влади, зробимо набагато більше. Андрій Іванович Садовий, мер Львова, лідер партії «Самопоміч», тепер вже кандидат на посаду президента України. Проговорили, здається, все, що важливо знати для цього на цей момент про ваші передвиборчі плани. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Дякую за те, що нас дивилися. Тема дня повернеться завтра о 18:30. Гадаю, що в прямому ефірі.